Для потреб бійців на сході України волонтери з Англії передають уже не перший автомобіль. Щоправда, призначення автівок було іншим. У нас в Лондоні є дві волонтерські організації – клуб Лубановського і Льондонські Бандери, де ми займаємося дуже багато волонтерською діяльністю і допомагаємо Україні по різних напрямках. Але основне наше направлення – це автомобілі. Спочатку ми передавали автомобілі на нашу розвідку, на різні батальйони допомагали, але склалася така ситуація, що до нас звернувся Союз афганців України, Тернопільської області осередку, щоб ми привезли автомобіль-холодильник для наших загиблих бійців на доставку їх до їхньої оселі. Ну, це було наше, кажуть, перше завдання для наших спільноти. І ми вирішили зібрати кошти на цей автомобіль. Він не дешевий, тому що холодильники вони дорогі. І знайти хороших також дуже тяжко, важко, тому що їх швидко розбирають. І нам зайняло майже 5 місяців, щоб зібрати гроші, закупити його і доставити сюди. Дуже багато на цей автомобіль було привернуто уваги, щоб його привезти в хороший технічний стан. В нас допоміг нам Руслан Кубінський, ось він має свій гараж. І також, бачите, перегонка сюди зайняла трохи часу, проблеми, які на таможні виникають. Вартував автомобіль близько 4000 фунтів. Щоб назбирати гроші на транспорт, в Англії проводили благодійні волейбольні та тенісні турніри. Також внески здавали місцеві жителі. Минулому році, як я перебував, возили волонтерський груз туди, я попав туди до хлопців, я побачив, що вкрай необхідний їм такий автомобіль, що він був оснащений, цей автомобіль оснащений холодильною установкою. Цей автомобіль, він є з позначками, де пише груз 200, тому що цей автомобіль буде використовуватися і на підконтрольній території України, де хлопці виїжджають, викопують останки загиблих. І ми дуже вдячні нашій громаді з Англії, яка передала цей благодійний автомобіль. Наші автомобілі, коли я приїхав, стоять газони, які вже давно не їздять. Вони мають холодильні установки, але вони, на жаль, це не наші автомобілі, це російського виробництва, але вони вже давно стоять і заросли травою. На жаль, там і запчастин немає. Ну, поки війна буде продовжуватися, такі автомобілі будуть потрібні. Ну, ми бачимо по телевізору, що говорять, що там один загинув, два там всього. Але крім того, є ще поранені. Не всі поранені виживають, і то треба до домівок рознести. Це святий почесний обов'язок. Крім того, ці загиблі є, ще є останки тіла, які зараз викопують наші там це військове цивільне співробітництво Міністерства оборони, евакуація 200. Автомобіль освятили священники, а також відправили молебень за загиблими воїнами Афганістану та військовими АТО. З нагоди Дня високомобільних десантних військ Збройних сил України ветерани-афганці поклали квіти до пам'ятника полеглим побратимам.